І ви знаєте, от ви скажете, що огляду стола у нас ще не було. А це стіл, який підіймається чи опускається і дозволяє вирішити багато певних проблем. Наприклад, зі здоров'ям, коли ви працюєте багато за комп'ютером. Це по-перше. По-друге, це проблеми ергономічного характеру. Наприклад, якщо вам потрібно вписати в інтер'єр якийсь стіл, а це універсальний стіл, він чорний, і тому він підходить універсально під будь-який інтер'єр. При тому, що це технологічний стіл, який регулюється по висоті електронно, якісний, з системами захисту. І при тому, що ви скажете, ну стіл, ну добре, ми бачили такі столи. Але коли ви побачите ціну, і коли ми його подивимося, його характеристики, розпакуємо, зберемо, і я вам покажу усі аспекти цього столу, ви скажете, що за цю ціну він просто безкомпромісний. Ціна, до речі, у нас доступна за посиланнями у опису під цим відео. І, в принципі, підписуйтесь, там натискайте дзвоник, звісно. А ми з вами йдемо його, розпаковуємо, ну, звісно, дивимось характеристики на сторінці продавця, розпаковуємо і будемо з вами його тестувати і вже обговорювати ергономічність і які саме певні проблеми він може вирішити і для чого він підходить. На каналі Технозон Україна. Поїхали! І так, ми зараз дивимось на сайті продавця стіл електричний iTech з регульованою висотою ніжок чорний MT12BB. А от ціну я вам не покажу, бо ви її дізнаєтеся, якщо перейдете за посиланням у опису під цим відео і будете трохи здивовані. Основні характеристики: стіл електричний з регульованою висотою ніжок. Це сучасне, ну там сучасне рішення, це все зрозуміло. Розмір стільниці 1200 на 600. Так, це зрозуміло. Тепер висота від 745 до 1205 мм, вхідна напруга 100-240 вольт, довжина кабелю 1,8 метрів, максимальна швидкість регулювання 20 мм на секунду з рівнем захисту IP20. А оце прикольно, це означає, що щось пролили, нічого йому не станеться. Звісно, під водою його не варто розташовувати. Матеріал ніжок метал, форма прямокутна і глибина 60 см. Це дуже важливий показник, який ми повинні знати. Ширина 120. Тепер матеріал стільниці DSP плюс метал, стиль лофт, вага 18 кг і, в принципі, це все вже. Все, що ми повинні були з вами подивитись. До речі, так як стіл новий, але вже є покупці, є навіть гарні відгуки. Перший відгук пішов за інструкцією, складається досить легко, працює чудово, нарікань немає. Дякую продавцеві. Ну ладно, пішли подивимось, що ж то за стіл такий. Ну що, починаємо розпаковочку. Бачимо, що це у нас, от покажи, будь ласка, МТ-12BB, 19,8 кг це загальна і 18,4 за це вага виробу. Це таке собі діло. І так, що ми бачимо? Бачимо відразу столешницю і бачимо інструкцію. Інструкція ретельна. Давайте подивимось, є комплектність, є саме етапи збірки. Інструкція досить ретельна, і я відразу бачу, що в нас є все для збірки цього столу. Для того, щоб нам не потрібно нічого, ну нам по суті буде не потрібно нічого докуповувати. Так, тут є інструкція, панель керування. В принципі, давайте далі. Так, дивимось. Ось такі це панелі, вони з ДСП чорного. Давайте дістаємо одну. Друга панель. Є. Ось отака. Тепер дивимось, що в нас є у самому комплекті. Понизу ми бачимо металеві ніжки. Давайте покажу більш ретельно. Подивіться на цю масивність цих ніжок і мотори є. Подивіться на це метал, це конкретний метал. Ого, вона важка, ця ніжка. У нас тут також є кутовий, зараз покажу, ось такі кутові кріплення, також металеві, все металеве. Досить якісно зроблено. Тепер дивимось. Також перекладини. Це самі по собі ніжки, саме нижні. Бачите?
таким чином вони виглядають. Одна і друга, вони ідентичні повністю. Тепер блок живлення. Блок живлення в нас на 28 Вт. 28 вольт, 1 ампер. До речі, це досить якісний блок живлення. Я знаю навіть, хто їх виробляє. Так, тепер в нас є, дивіться, комплекти самих кріплень. Дуже все підписано. І як ми бачимо, є в нас і ключі, і ось такі саме кріплення, і навіть 3М плівка є. Ну ладно, зараз також будемо збиратись, подивимось. Тепер є перекладини металеві, одна, і є ще одна ніжка. Як воно все виїжджає? Мені так цікаво це все, я вам чесно кажу. Ой-ой-ой. А ось і сама панель керування. Ми вже почали все діставати. Сама панель керування з кнопками вверх-вниз, перше, друге. Далі будемо розбиратися. Тут ще повинні бути дроти. Ну, також зараз будемо дивитися. І ось ми діставали, коли знайшли ще одне кутове кріплення. Вже, бачите, все готуємо під зборочку. В принципі, зараз почнемо збирати. А більше у комплекті нічого немає. Тобто, ми все передивились. Тож, давайте почнемо вже збирати цей стіл. Так, ми зібрали, зараз будемо встановлювати, але поки він у такому стані, хочу вам поділитися особливостями збірки. Коли ви збираєте цей стіл, обов'язково враховувати наступне. В нас ось тут два гвинти, і понизу там було два гвинти кріплення цієї стійки. Їх потрібно затягувати у останній момент, бо гвинти нижні можуть просто не зайти. Це по-перше. По-друге, ви панель керування можете розташовувати, як вам буде зручно з цієї сторони чи з цієї. Тобто, якщо вам потрібно ліворуч, якщо потрібно праворуч, ви можете під себе зробити стіл, в принципі, однаковий, що з тієї сторони, що з іншої. Нема питань. Дуже важливо є ось такі в нас, бачите, ось такі гумові накладочки, вони дуже важливі між столом, між оцею стільницею і гвинтами, бо це віброзахист. Тобто, коли він буде у вас підійматися чи опускатись, щоб не було вібрації для того, що стоїть на цьому столі, це дуже важливо. А в нас на даний час залишились ось такі кріплення, і поясню. Справа у тому, що такі кріплення для дротів ви просто потім, коли вже встановили повністю стіл, ви розташовуєте їх у залежності від того, коли ви будете під'єднувати
ваш стіл, скажімо так, у розетку. Тобто ви можете їх поставити сюди, там кудись протягнути, наприклад, якщо у цій стороні, чи у інші місця. У вас ще залишається два ось таких шурупи для того, щоб закріпити. При тому, що тут є 3 амплівка і додаткове для кріплення шурупів. Це дуже зручно, за це вельми дякую. Ну і, в принципі, ось це в нас синхронізаційний шток, про який я не розповідав спочатку, тобто я його відклав до моменту встановлення. Дуже важливо його затягнути у цій частині. Дотягнути вже після першого, коли ви підіймете, він буде у іншій частині, просто-напросто законтрити вже, коли ви зберете. В принципі, на даний час все, давайте вже встановлювати. Ну що, після збірки я покажу вам, що він з себе уявляє. Чорний, в нас повністю він чорний, і це універсальний колір, який можна вписати у будь-який інтер'єр. При тому, що завдяки цьому дріт-менеджменту, який є, ви бачите, що в нас не висять дроти, ми фактично все прибрали, і в нас є оцей орган керування, який так є з цієї сторони можна зробити, можна з тієї, ну, якщо перегорнути стіл, щоб там двигун був з іншої сторони, буде з тієї сторони. Тепер по органах керування. Ну, по-перше, у нас металеві ці ніжки, вони все класно стоять, він не хиткий повністю, він нормально працюючий. У нас є вверх кнопка, є вниз кнопка, в нас є ось, будь ласка, меню, яке показує, віконце, яке показує сантиметри, тут воно округляє тут від 745 до 1205. І є два положення. Перше положення – це низ, друге положення – це верх. От давайте натискаємо вверх, і воно пішло у верхній, скажімо так, у верхнє положення. Давайте дочекаємось верхнього положення. При тому, що ви можете у будь-який момент зупинити, відрегулювати під себе. Ну, давайте до верхнього положення, в принципі, доїдемо. І я вам покажу декілька прикольних моментів. Ось воно дійшло верхнього положення. Тобто в нас стіл, це саме верхнє положення. Але самий прикол цього столу у тому, що є ще безпека. Про яку безпеку говориться? Ось їде в нас стіл, так? Він їде. А що, якщо якась перешкода? Так, давайте. Оп! Помилка, і він відкотився трохи назад. Побачили? Це просто класно. Чи, наприклад, їде вверх, і в ньому є перешкода. Опа! Помилка, і він відкотився назад. І це дуже круто. Тобто, це безпечний стіл, і якщо там є нахил якийсь там, чи щось планує впасти, скажімо так, маю на увазі там якийсь різкий нахил, він також буде зупинятися. Це прям ідеально все зроблено. При тому, що дійсно прикольно, що ви можете навіть потрошку регулювати собі висоту, і, чесно кажучи, це просто класно. Але є ще один тест, який би ми хотіли провести. І ось ми вже у нас робоче місце, і тут просто стоїть склянка з водою. А чому? Ну, зазвичай, коли працюєш, в тебе зазвичай стоїть там кава, чи чай, чи щось інше. І тут в нас безпека. Ми бачимо, що в нас стоїть крісло. І ми бачимо, що в нас чай. От дивіться, в нас оці вібростійні вставки, які були, дивіться, воно їде, в нас нічого не ворушиться повністю. І якщо, наприклад, так, у нас помилка, оп, воно від'їхало, в нас нічого не впало. Розумієте, це було з одного боку. І ось ця безпека, вона дійсно прикольна. Тепер хочу обговорити з вами деякі питання. Наприклад, сам факт роботи цієї системи. Якщо я досить велика людина і поставлю у самий верх, то мені досить зручно буде працювати стоячи. Ви знаєте, для чого працюють стоячи? Для того, щоб знизити навантаження на поперек. Бо коли, наприклад, для мене це навіть завелике, бачите? Тобто це розраховано навіть на вищих людей. У мене зріст 176 см. Тобто я для себе знижу трохи нижче його. Це знижує навантаження на поперек, додає продуктивності і, в принципі, венозного застою немає, коли ти довго працюєш за комп'ютером. Наприклад, ти програміст, чи відеомонтажер, чи хтось інший. Ти став, і в тебе як відпочинок, ти працюєш і працюєш стоячи. Це дуже-дуже зручний момент саме з цього боку. При тому, що ти можеш сісти, так, ти сів, і для тебе це питання регулювання висоти столу, наприклад, під свої потреби. Бо, вибачте, зріст у кожного свій,
У кожного свої потреби по роботі з комп'ютером. Наприклад, мені тут підлокотники, бачите, як зручно. Я можу підігнати так, щоб в мене рука не провісала. А це вже не стандартне, це 79 сантиметрів в нас від полу. Дивіться. І це виходить, що у нас нестандартна висота, але мені дуже зручно при цьому працювати на цьому столику. Це дуже класна тема саме з цього боку. І коли ти довго працюєш, нагадаю, в тебе болить поперек, в тебе починається венозний застій. І є багато відео в інтернеті, де там китайські хлопці грали багато годин, і вони просто-напросто падали замертво. Таке теж є. І тобі потрібно стати працювати стоячи, ти натиснув кнопку 2 раз, став, стоїш до зручного тобі моменту, і ти не перериваєш свою роботу. Давайте. От мені, наприклад, зараз буде зручно саме отак. Ось таким чином. Чи я хочу облокотитись? Він витримує 70 кг. Вибачте, 70 кг витримує цей стіл. Можна, якщо тобі потрібно там, наприклад, отаким чином працювати, там, так, саме, це навіть забагато для мене. Давайте трохи вниз опустимо. Ось, 117. Отаким чином тобі потрібно, щоб локті твої були на столі, ти можеш таким чином поставити, і це настільки універсальне рішення, що мені дуже подобається. Я, в принципі, прямо зараз готовий робити висновки по цьому столу. Він дуже-дуже прикольний, універсальний, підходить для роботи в офісі, для геймінгу, для роботи вдома, просто для відеомонтажерів, для програмістів. Його можна багато чого тут наставити, бо це дійсно нормальний розмір робочого столу. Я вам серйозно кажу. При тому, що він безпечний, з безпекою. Тобто ви бачите, наскільки в нас, якщо поставив, у вас навіть колихається вода сильніше, ніж коли цей стіл у вас переміщається. Дивіться. І ти не боїшся за свої речі, що вони там намочаться, щось станеться, бо є ще й захист. Дуже рекомендую. Нормальний стіл за класні гроші. По посиланню опису під цим відео можете перейти, подивитись на ціну. Ну, а з вами був Бабл на каналі Технозон і оцей прикольний стіл iTech. На все добре.